поліклініку ходили, да? Да. Ты в бок отрежь. И лечила свою головушку. Ходили в поліклініку, лікар подивилася, сказала, що просто легка простуда, але треба попити щось із наших продуктів, да? Да. Доктор наша знает, что мы пьем резерв и баобаб. И она говорит, вы там свои, что резерв и баобаб ей подавайте, чтобы у нее кашель прошел. Ого. Ничего себе какой. Вот так вот. На, мама, ты туби. Ой, спасибо, спасибо. Папа, это... Соня, давай я тебе відкрию. Нет. На, И тебе, Диду, мама. да? И спасибо, Диду тоже. спасибо. Давай я відкрию. Мама, у тебя где? Що це, як називається? Резерв. На. О. Ямочка. Вкусно? Вкусно. Мама, перевели. Що перевернути? Вот так. Вот так. Зачем? Перевели. Телефон? Да, вот так Зачем? надо перевернуть. Зачем? Ну, так же удобно. А так, що неудобно? Да. Пий давай, там все же? Давай я доп'ю. Нет? Сама? Ага. Ой-ой-ой, як вкусно, да? Вообще. Что ты ему вот так? Все, нема? Вже все випало? Вот такая вкусная штука. О, вот так. О, настоящая реклама. Нямка, Угу. все, будемо здорові. Угу. Скажи, пока-пока. Пока. На тебе. Это Що, тебе. так там вже нічого А у немає. меня есть. Он мне. І що є? Да, хочу мне. Ні, все, це вже вечором вип'єш, зараз уже ні. Ну дай. Ні, зайка, потім. Ну, Нет. все, положи, отут положи, і вечором прийдемо з прогулки і вип'ємо. Хорошо? Нет, я хочу відрізати. Нельзя зараз. Да. Одну хватить тобі. Ти маленька. Тобі можна тільки одну. Нет, мне вот. Тобі можна тільки одну. Ну, давай одну. Так ти вже одну випила. Э, Все, хватить. Хватить.